На календарі 15 жовтня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 8 хвилин, захід о 18 годині 7 хвилин. Місяць у Скорпіоні, йде четверта місячна доба. За народним календарем 15 жовтня вшановується пам'ять святого Кипріяна. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде мороз, а якщо на Кипріяна сильний дощ і льодяний вітер, на студену зиму. А ось яку буде погода 15 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 15 жовтня 2015 року, у Миколаєві та області похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться в полоні хмар. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 773 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 45%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик показуватиме плюс 5, а в день 9 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день 7-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. День сприятливий для спілкування, нових знайомств, встановлення ділових контактів, вирішення побутових проблем. Постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей, інакше ви ризикуєте потрапити в незручне або двозначне становище. Зірки обіцяють початок сприятливого періоду для нових справ, здійснення планів, проведення зустрічей. Не виключена поява впливових людей, які нададуть допомогу у ваших починаннях. Тілець. Саме час, як слід попрацювати, щоб наповнити сімейну скарбницю. Можуть виникнути на перший погляд нерозв'язані питання, не звертайте увагу, скоро все налагодиться. Не звалюйте на свої плечі тягар непосильної ноші. Не виключено, що зустріч фінансових або юридичних питань може привести до нервового стресу. Близнюки. Несприятливий день у фізичному плані. Ймовірне погіршення самопочуття, не виключені нервові стреси. Дрібні сварки з коханою людиною можуть сьогодні привести до дуже великого скандалу, а то й до повного розриву відносин. Не можна проявляти заклопотаність і метушливість. Рак. Поступове реальне життя почне вторгатися у ваш внутрішній світ. Це торкнеться в першу чергу сімейних відносин. Не слід посвячувати знайомих в свої проблеми. Та й взагалі, як можна менше довірливих бесід. Побережіть нерви і здоров'я. Лев. Цей день пройде під знаком інтуїції, яка підкріплюється здоровим глуздом і вірними діями. Ваші судження будуть своєчасними і точними, що сприятливо позначиться на вашому авторитеті. Сприятливий день для відпочинку та духовного перетворення. Діва. В цілому хороший день, він обіцяє грошові доходи, хороший для покупок. День буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Якщо призначена ділова зустріч, здійсніть її в першій половині дня. Ви можете відчути необхідність у порадах друзів, однак не варто повністю на них покладатись. Терези. Сьогодні можливі небезпечні перевантаження і невиправданий ризик. Схильність до потурання власним слабкостям, ілюзіям в спілкуванні, повилковим уявленням може зумовити майбутні витрати в комерційній та творчій діяльності. Скорпіон. Сприятливий день для самореалізації у творчості. Без особливих зусиль ви зможете завершити вигідне замовлення. Події цього періоду можуть серйозно вплинути на ваше уявлення про самих себе. У сімейному житті – любов і взаєморозуміння. Другу половину дня проведіть з коханою людиною в тихій, спокійній обстановці. Стрілець. Несприятливий день. Ймовірне погіршення самопочуття. Ваша чарівність здатна творити дива, проте дрібні сварки з коханою людиною сьогодні можуть привести до погіршення відносин. Козиріг. День передвіщає вам зустрічі та цікаві знайомства, з'явиться прагнути проявити свій внутрішній світ. Саме сьогодні може трапитись якась подія, що серйозно вплине на ваші справи та довгострокові плани. Водолій. Сьогодні будьте обережні. Емоції важко утримати в буденному руслі. Постарайтеся стримати надмірний сплеск енергії. Духовно розвинені водолії будуть здатні трансформувати її і направити на творчу діяльність. Риби.
День сприятливий для благоустрою житла, великих покупок, оформлення документів і відносин. Шлюб, укладений сьогодні, буде міцним. Не варто прислухатися до чужих порад, вони можуть тільки нашкодити. Також приділіть підвищену увагу дітям та їх здоров'ю. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!